Вітаю, мене звати Анастасія Забела, я психологиня і веду блог, присвячений сексуальній освіті у TikTok. І сьогодні я тут для того, щоб відповідати на ваші питання про секс в період війни. Інна в Твіттері запитує, що таке статева конституція і що треба про неї знати. Статева конституція – це умовний термін, який позначає потенційний рівень сексуального бажання людини. Це, ймовірно, вроджена характеристика, яка може нагадувати, інколи його називають ще сексуальний темперамент. Тобто те, скільки людина може хотіти сексу там при найкращих обставинах. Тому що є ще поняття лібідо, яке характеризує рівень сексуального бажання в певний період життя людини. Що варто знати про статеву конституцію? На мою думку, це те, що на рахунок неї не варто сильно запарюватися. Тому що статева конституція умовно може бути високою, там середньою або низькою. Але при цьому протягом життя людини рівень лібідо її може знижуватися або підвищуватися. І навіть людина, яка має високий рівень статевої конституції і потенційно могла б хотіти займатися сексом щодня на фоні там стресів, перевтом, перенавантажень психоемоційних, її рівень лібідо може знижуватися і сексуальне бажання може не виникати. І навпаки, людина, котра має низьку статеву конституцію, їй би було б комфортно займатися сексом раз на місяць, наприклад, на початку нових стосунків, в неї виникає сексуальне бажання частіше, ніж то було раніше. Анонімне питання, можливо, не дуже по темі пишуть, але що робити, якщо в моєї дівчини низьке лібідо? Тут варто зважити якраз ось цей момент, чи це дійсно низьке лібідо, чи це людина, яка вже має низьку статеву конституцію і в неї ніколи не виникало бажання займатися сексом часто, там, на думку іншого партнера. Якщо ж мова йде про те, що лібідо дійсно знизилось, тобто сексуальне бажання виникало частіше, а зараз воно або зникло, або знизилось, потрібно відмотати час назад для того, щоб зрозуміти, а що трапилося в той момент. Причини зниження лібідо можуть бути як фізіологічні, так і психологічні. До фізіологічних можна відносити різноманітні порушення, гормональні захворювання, не тільки захворювання, загалом зміни гормональні в житті людини, які пов'язані з вагітністю і з віком, можуть впливати на рівень лібідо в тому числі. Це можуть бути різноманітні хвороби, наприклад, захворювання головного, спинного мозку, захворювання нервових шляхів, які забезпечують збудження, соматичні різноманітні захворювання, навіть венеричні захворювання. І, звичайно, ще є величезний пласт психологічних факторів, які також можуть впливати на лібідо, туди можуть відноситися і стрес, і перенавантаження, і попередній негативний досвід, якщо, наприклад, щось трапилося, різні упередження на рахунок сексу, на рахунок власної сексуальності. Сказати, звичайно, простіше, ніж зробити, але потрібно зрозуміти, чому лібідо знизилось, з'ясувати причину і вирішити ту проблему. Наступне питання в нас також анонімне. Не могли б ви, будь ласка, трохи освітлити тему щодо антидепресантів та сексу, їх вплив на лібідо? З початком війни лікар назначив препарат, після чого від лібідо ні сліда. Препарат вже змінено не раз, але лібідо так і залишається пригніченим. Антидепресанти мають вплив, різні препарати, мають різний механізм дії, але є категорія антидепресантів, які активізують діяльність серотоніну. А серотонін якраз і знижує лібідо. Є антидепресанти, які працюють над активізацією дофаміну, і там навпаки лібідо може підвищуватися. Але велика категорія препаратів дійсно якраз для того, щоб дати людині відчуття спокою, знизити рівень тривожності, витягнути людину із стану вже близького до депресивного, якраз працюють над активізацією серотоніну, а серотонін, у свою чергу, впливає на те, що лібідо якраз і знижується. На жаль, це та історія, яку потрібно, власне, пропрацьовувати зі своїм лікарем. Це може залежати від препарату, від дозування, від особливостей людини. Це те, що треба вже вирішувати безпосередньо зі своїм лікарем. Анонімне питання. Як після поранення та реабілітації наважитися знову займатися сексом? Вчитись приймати себе? Так, дійсно, після отримання поранення, особливо якщо це поранення, яке повпливало на фізичний стан людини, може бути складно почати знову займатися сексом, прийняти свою сексуальність, доведеться знову вчитись виражати свою сексуальність, оскільки якщо мова йде, наприклад, про отримання поранення, яке впливає на геніталії, наприклад, було осколкове поранення зони геніталії, тепер це може впливати там на рівень ерекції і неможливо, до прикладу, використовувати чоловічі презервативи. Тому доводиться досліджувати цю тематику, з'ясовувати, що ага, є жіночі презервативи,
активи, які не вимагають повноцінної стабільної ерекції від чоловіка. Знову ж таки, секс без руки чи без ноги, якщо людина отримала поранення і втратила кінцівку, це трошки інший секс. Потрібно буде шукати інші позиції, щоб навантаження на тіло розподілити таким чином, аби почуватися комфортно. Дуже важливо і круто, якщо людина в цей період має партнера чи партнерку, які готові підтримати і допомогти пройти цей шлях, навчитися знову отримувати задоволення від свого тіла і навчитися отримувати задоволення від сексу. Чи може запліднення в стані стресу вплинути на здоров'я майбутньої дитини? Якщо мова йде про короткочасний стрес, під час якого відбулося запліднення, то це не впливатиме в подальшому на здоров'я дитини. Якщо мова йде про тривалий стрес протягом вагітності, хронічний стрес, він дійсно може впливати на здоров'я дитини в подальшому і на перебіг вагітності в тому числі. Чи є якісь добавки чи продукти, щоб боротися з рівнем стресу та підтримувати лібідо для чоловіків та для жінок? Отож, якихось таємних продуктів, афродизіаків, яких інколи називають, які б з'їв і раптом виникло сексуальне бажання, хоча його не було, їх не існує. Дуже важливо збалансовано, правильно, повноцінно харчуватися для того, щоб організм отримував всі необхідні мінерали та мікроелементи, але це передбачає просто момент здорового харчування. Володимир у Телеграм запитує: за рік війни у ряду людей здичавіли сексуальні бажання. Спочатку була пауза, пов'язана зі стресом, а потім пішли зізнання про експерименти, іграшки, костюми, зради і тому подібне. Чи зустрічали ви таке? І чим це можна пояснити? Я зіштовхувалася із тим, що дійсно люди почали активніше проявляти свою сексуальність, і я це пов'язую не конкретно із тим, що люди почали більше хотіти сексу чи пробувати якісь нові експерименти, а загалом із тим, що під дією стресу на фоні повномасштабного вторгнення люди намагаються реалізувати всі свої бажання, які в тому числі можуть бути пов'язані із різними сексуальними практиками. Тому у нас було багато одружень, люди пробували якийсь новий досвід, хтось стрибав з парашутом, хтось їздив в подорожі, які відкладав багато років, а хтось пробував нову сексуальну практику, яку також відкладав на потім. Як повернути бажання інтимної близькості в стосунках? Є чоловік, дуже його люблю, але не відчуваю пристрасті вже майже рік. Як доходить до секса, все класно, але самого бажання нема, тому початок через силу. Отож, це історія, знову ж таки, про те, щоб повернутися до того, що відбулося рік тому, і спробувати визначити, бодай спробувати, інколи це не вдається зробити самостійно, потрібно звертатися там до психолога, до сексолога або до психотерапевта, але бодай спробувати з'ясувати, а що змінилося рік тому. Чи, можливо, це протягом року дія тривала стресу і психоемоційних перевантажень, а можливо, щось рік тому трапилося, не знаю, там травма відбулася, в ДТП потрапили, дитина народилася, та життя повністю змінилося, і відповідно це також може впливати на рівень сексуального бажання. Тому спробувати з'ясувати причину і спробувати на неї повпливати. Якщо не виходить зробити це самостійно, можна звернутися за допомогою до спеціаліста. Інна у Твіттері запитує: як можна знизити рівень свого лібідо? Через емоційний стан та напругу єдині думки про секс. Як цим керувати? Власне, в цьому питанні, на мою думку, вже закладена частина відповіді, оскільки мова йде саме про емоційну напругу та стрес. Отже, потрібно подолати емоційну напругу та стрес, знову ж таки, сказати простіше, ніж зробити. Але тим не менш, якщо це є першопричиною, то усунувши стресовий фактор, ми відповідно і повернемося до норми лібідо. Ну, в нашому випадку, мабуть, усунути стресовий фактор доведеться 140 мільйонів кудись переселити, але то таке. А що робити, якщо був незахищений секс? Чи є якісь засоби, які можна прийняти чи застосувати після, щоб знизити ризик захворювання на статеві хвороби? Так, якщо відбувся незахищений секс, в першу чергу варто сходити в туалет, попісяти, так, таким чином ми очистимо уретру. Якщо є можливість, то прийняти душ, скористатися милом і обробити статеві органи антисептиками. Зокрема, це може бути міромістін, бетадин, хлоргексидин. І після цього, знову ж таки, якщо є можливість, звернутися до лікарні для того, щоб за потреби отримати профілактику від хвороб, що передаються статевим шляхом. Важливо, якщо невідомий ВІЛ-статус,
статус партнера чи партнерки, то потрібно звернутися до ВІЛ-центру протягом 72 годин після статевого акту і розпочати прийом антиретровірусної терапії. Ця терапія передбачає протягом 28 днів приймає людина пігулки, але це значно знижує ризики інфікуватися, навіть якщо це був незахищений секс із ВІЛ-інфікованою людиною. Анонімне питання. Пропало бажання сексу, я розумію, що зможу прожити без нього, але секс-іграшки та мастурбація – це ок для мене. Якщо відсутність або зниження лібідо турбує вас, це викликає у вас занепокоєння, ви відчуваєте, що вам дискомфортно, то це якраз дзвіночок для того, щоб розібратися із тим, що відбувається, спробувати знайти причину і вирішити проблему. Якщо ви розумієте, що вас це абсолютно не бентежить, це не викликає у вас ніяких неприємних відчуттів, це не викликає у вас ніякого дискомфорту, то ви можете на цей час не турбуватися, хоча важливо переконатися, що зниження лібідо або його відсутність не пов'язана із фізіологічними причинами, з якимись певними захворюваннями, зокрема там гормональними або соматичними, тому що подекуди це дійсно може бути індикатором або симптомом деяких захворювань. Після новин про зґвалтування на окупованих територіях був дуже великий страх бути зґвалтованою. Зараз теж час від часу. Чи реально його взагалі позбутись? Якщо мова йде про нав'язливі думки з приводу сексуального насильства, це може свідчити про агорафобію і це може бути приводом звернення до спеціаліста, якщо не вдається побороти ці нав'язливі думки і вони впливають на нормальне життя. Вони заважають там отримувати задоволення від життя і людина постійно до цього повертається. Якщо говорити про страх, то одним із кроків може стати те, щоб визнати цей страх, те, що він є, і це нормально, тому що, знову ж таки, будь-яка реакція на ненормальні події є нормальною. Поговорити із кимось, якщо є така можливість, із оточуючих, поділитися своїми відчуттями і переживаннями, можна спробувати написати список, чому це не відбудеться зі мною, якщо ви знаходитеся в безпеці і розумієте, що це досить малоймовірний сценарій розвитку подій, спробувати аргументувати для себе, раціоналізувати цей страх і зрозуміти, чому це малоймовірно, повертаючись до цих аргументів, якщо знову виникають нав'язливі думки. І окрім цього, можна спробувати написати щось на кшталт плану дій для того, щоб мати таку коротеньку інструкцію і знати, що навіть якщо це трапиться, я можу тримати ситуацію під контролем і знаю, як попіклуватися про себе. Ан-Марі у Телеграм запитує: і от скажіть, як займатися сексом, коли у будь-який момент може у кращому випадку пролунати повітряна тривога, а у гіршому щось прилетіти? Тут, власне, є два виходи – або не займатися сексом, або пробувати шукати варіанти, адаптуватися до тієї ситуації, ситуації війни, в якій ми живемо, на жаль, уже більше, ніж рік. Звичайно, дуже важливо піклуватися про свою безпеку, і якщо ви чуєте повітряну тривогу, то спускатися в укриття. Якщо у вас немає індивідуального укриття, де ви можете займатися сексом, то, на жаль, доводиться викручуватися і, власне, намагатися вловити той момент, коли ви почуваєтеся в безпеці. На цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за ваші питання. До зустрічі!